членів, в принципі, і обласної адміністрації така же, що це унікальний медичний заклад в області, який чи не єдиний вже в Україні залишився в такому форматі, як він зараз працює, він повинен працювати і надалі, надавати медичні послуги усім, потребуючим цього, а особливо реабілітаційні послуги учасникам АТО. Тому про це навіть мови не може бути. Продовж поточного періоду цього року обласною радою з обласного бюджету виділено на, скажімо, ініціативу департаменту охорони здоров'я на десь в межах 5 мільйонів гривень, в тому числі для встановлення кисневої станції, оскільки ми розуміємо, що вона там не тільки сьогодні може бути в пригоді в період пандемії, але взагалі для того, щоб будь-які послуги, які потребують там підтримки кисневої, були якісні і швидше проходив процес оздоровлення, одужання і реабілітації, це вкрай необхідно. І надалі ми це будемо продовжувати робити. На сьогоднішній день головою обласної державної адміністрації створена робоча група чи комісія, в яку входять фахові спеціалісти департаменту охорони здоров'я, інші співробітники. І всі ті питання, які сьогодні ми з вами озвучували, вони є на і контролі, і є предметом розгляду цієї робочої групи. Думаю, що було би доречно дочекатися результатів, щоб ми могли говорити далі. Якщо в цьому буде потреба, обласна рада готова теж долучитися, створивши робочу групу з депутатів, але я вважаю, що якщо працює фаховий склад працівників, ми можемо, щоб не дублювати один одного, оскільки функції з організації охорони здоров'я це делеговані повноваження обласною радою органам виконавчої влади. Ми абсолютно тут довіряємо позиції і можемо, я думаю, з вами почути публічно результати роботи тої групи, тої комісії, яка зараз працює. Тому, думаю, якщо у когось є ще запитання, депутати обласної ради абсолютно всі налаштовані на те, щоб охорона здоров'я в області отримувала максимум підтримки тими ресурсами, які є в обласному бюджеті, і ми це робимо і будемо робити. Ми повинні, думаю, спільно з вами завжди розуміти, що відбувається в закладах охорони здоров'я в тому числі. Що стосується там цілого ряду, скажімо, зауважень у зверненні про корупційні діяння, для цього є правоохоронні органи, НАЗК, ні ми, як депутати, ні, там, можливо, і ви є депутатами і обласної ради, і рад і різних рівнів, ми не маємо таких повноважень давати оцінку, ми єдине, розуміючи ситуацію, ми можемо звертатися до відповідних компетентних органів, що в принципі і було зроблено, в тому числі звернення депутатів Верховної Ради по ряду фактів зловживання, як там визначено у зверненні з боку керівництва лікарні. Вони також скеровані як в частині до департаменту і зараз йде перевірка, так і до правоохоронних органів. Тому давайте почекаємо, не спостерігаємо, а просто дочекаємось, розглянемо, приймемо.